Їх на творчість надихає війна, а співають вони навіть, коли наступає ворог та стріляють гармати. Вже вп'яте Дніпро об'єднує співочих бійців зі всієї України. Цьогорічний фестиваль «Пісні народжені в АТО» присвячений Міжнародному дню волонтера. 11 виконавців на сцені, нові вже бувалі, з репом та під струни гітари. Далі в сюжеті про музику, народжену в окопах. Рота! Кроком! Руш! З року в рік В'ячеслав Купрієнко їде з Києва до Дніпра, щоб зустрітися із побратимами та заспівати під гітару про війну дощем у серці. Земля обертається туди, піхота крокує вперед. Ну, це було на війні в мене, що в афганській війні. Це був поштовх, коли загинув друг. Отримуєш якийсь поштовх, якщо тобі десь щось спало, таке творче, да, то воно виходить назовні. І друге, це ти отримуєш право, знаєте, сказати так, право сказати слово. На сцені заспівали і вже бувалі виконавці, як от В'ячеслав Купрієнко, так і нові таланти. Це такі наші родзинки, знахідки, які, ну от ми про них не знали протягом 5 років, скільки є наш фестиваль, а талантів, здається, ще багато. Тобто це така, ну, така подія, яка об'єднує наших виконавців, і багато хто з них зараз на сході. Дебютний виступ у військових капеланів. Усі вони хоч і з різних куточків країни – Одеси, Львова, але з Україною в серці. І поємо патріотичні пісні, щоб вони розуміли, що о них пам'ятають, що вони потрібні, що це все, що вони роблять, воно не тщетно, не напрасно. Перше виступає і Катерина Соколенко, фіналістка «Х-фактору» та бойовий медик. Зараз вона служить народу України і радує піснями своїх побратимів. Моя пісня про нашу Україну, про те, що ми на своїй землі, ми повинні бути хазяєвами, ми пани, ми живемо на нашій землі, що те, що ми робимо завжди на нашій землі, це є правильно і це ніхто не осудить. У мене так трапилося, що я співати почала в 30 років. Була трошки там учасницею «Х-фактора» «Україна має талант», і от воно мене не покидає. За 5 років фестиваль «Пісні народжені в АТО» зібрав понад 60 виконавців, військовослужбовців та волонтерів. Результат – більш ніж 100 студійно записаних композицій. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».